На Миколаївщині кількість хворих на коронавірус за добу зросла в 2 рази. У Миколаївській області зафіксували першу смерть від коронавірусу. Ви дивитесь новини на UA Миколаїв. В студії працює Ніна Булах. Вітаю вас! Станом на 10 ранку 21 квітня в Миколаївській області зареєстровано 83 підтверджених випадки COVID-19. Зареєстровано групове захворювання в Воснесенському районі. У Миколаєві захворіло 9 людей. Інформацію підтвердила речниця Миколаївського обласного штабу протидії коронавірусу Валерія Котовська. За минулу добу виявлено 42 нових випадки, один летальний. За медичною допомогою звернулися 6 пацієнтів з підозрою на COVID-19, з них 4 людини. Людини госпіталізовано до Миколаївського обласного центру лікування інфекційних хвороб. 2 людини на амбулаторному лікуванні. Всього з початку 2020 року в Миколаївській області зареєстровано 286 людей з підозрою на COVID-19. З них у 83 захворювання підтверджено. Госпіталізовано за весь період 126 пацієнтів, 160 особам призначено амбулаторне лікування в умовах самоізоляції. На Миколаївщині перша померла людина із діагнозом COVID-19. Це виявилась 81-річна жителька села Воронівка, що на Вознесенщині. 9 квітня її було госпіталізовано до інфекційної лікарні, а 11 квітня діагноз коронавірус підтвердили методом полімеразної ланцюгової реакції. Вранці тіло померлої із центру інфекційних захворювань перевезли до моргу 3-ї міської лікарні. Сьогодні ми розтин не робили, тому що це підтверджений випадок, зроблено ПЦР, прижиттєво, доведений, тому тільки видавали тіло. Ми повинні загорнути тіло у простирадло змочене дезрощеним, ми так і зробили, а також засипати хлорної звісті, вибачте, забула слово на українській мові, потім закрити цей мішок водонепроникний, в якому тіло до нас доставили, в такому вигляді покласти в труну, закрити і відправити для захоронення без прощання з рідними. За тілом приїхав автомобіль комунального підприємства «Миколаївська ритуальна служба». Водій у спеціальному костюмі, окулярах та респіраторі. Тіло в анатомічному пакеті поклали в труну, вивезли з приміщення моргу, закрили та обробили дезінфектором. Поховають жінку на кладовищі у селі Воронівка, розповів голова Олександрівської об'єднаної територіальної громади Микола Бензар. Буде син присутствувати, насколько я понял. Може, я присутній здалека, там сотки побачив зараз. Одна ритуальна служба, яка виконує всі роботи, це Миколаївська. Що нам прислали, ну там син бабушки, де померла. Він сам оплатив всі послуги. Тіла померлих від коронавірусу, якщо такі будуть у Миколаєві, відвозитимуть до моргу 3-ї міської лікарні через наявність спеціального залу. Цей морг в нас пристосований до особливо небезпечних інфекцій. У нас є окремий секційний зал для проведення розтинів при особливо небезпечних інфекціях. Тому ну, це взагалі було, да, там холера якась або інші інфекції. І наш морг для цього пристосований. Тіла померлих від COVID-19 ховатимуть протягом 24 годин. Валентина Гурова, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв. Справу Миколи Захарова, чоловіка, який розстріляв на автозаправці 3 людей, скеровано до суду. Про це повідомила речниця прокуратури Миколаївської області Валерія Власова. Слідчі відпрацювали декілька версій, зокрема грабіж. Виявилось, потрійне вбивство сталося на ґрунті неприязні. Затриманий був одружений з сестрою одного з убитих. Після розлучення між подружжям конфлікт не скінчився. На заправці підозрюваний поквитався з тим, хто підтримував жінку. Його дії органом досудового розслідування кваліфіковано за пунктом 1 частиною 2 статті 115 Кримінального кодексу України, а також частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України. Це умисне вбивство двох та більше осіб, а також незаконне поводження зі зброями, бойовими припасами та вибуховими пристроями. Обвинувальний акт скерований до Ленінського районного суду міста Миколаєва для розгляду по суті, і за вчинення йому загрожує довічне позбавлення волі.
Справу по суті розглядатимуть 23 квітня. Нагадаємо, 18 вересня 2019 року в приміщенні АЗС «Фактор», розташованої на вулиці Новозаводській, жінка одного з працівників заправної станції знайшла тіла трьох людей – механіка, оператора та касира. Смерть настала від вогнепальних поранень. У Миколаєві ввели спецоперацію «Сирена». Через 5 годин підозрюваного у скоєнні потрійного вбивства затримали. Ним виявився 48-річний миколаєвець, який раніше потрапляв у поле зору правоохоронців за незаконний обіг зброї. На момент затримання підозрюваний перебував у стані алкогольного сп'яніння. Санкції інкримінованих статей передбачає довічне ув'язнення. Катерина Максименко, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. І це були всі новини на цю годину. Повну інформаційну картину дня дивіться вже о 19:00. Побачимось.